Постійно тримає нас в курсі, які ціни на одеських ринках. Олександр Гудзовський. І сьогодні наш оглядач зафільмував актуальні ціни на ринку «Початок». Давайте подивимося, потім просто порівняємо ціни з попереднім оглядом від Юрія Ковриженка. Привіт із сонячної Одеси. Смотрите свіжий обзор цін з одеського ринку «Початок» спеціально для програми «Твій день». Огурець – 30 гривень за кілограм. Такая помидорка – 25 гривен за килограмм. Редиска – 25 гривен за пучок. Морковка и буряк – по 12 гривен за килограмм. Картошка – 10-12 гривен за килограмм. Лук – 12 гривен за килограмм. Огурец и помидор бочковой – по 60 гривен за килограмм. Капусточка – 40 гривен за килограмм. Петрушка и укроп – 10 гривен за пучок. Лучок – 10 гривен за пучок, гранат 80 гривен за килограмм, мандарин 65 гривен за килограмм, яблоки в ассортименте 15-18 гривен за килограмм, персик 45 гривен за килограмм, это уже последний наш. Большой выбор винограда, сейчас сезон, весь виноград по 45 гривен за килограмм. Хочете сказати одразу, їжте виноград, поки сезон, так? Тому що це смачно, корисно і зараз от найкращі ціни.